«Самогубець» – трагікомедія радянського драматурга Ніколая Ердмана добралася до сцени Харківського театру. Написана вона ще в далекому 1928 році, але за життя автора не друкувалася і не ставилася в жодному театрі. За сюжетом події відбуваються в комунальній квартирі, де головний герой Подсікальніков мешкає з дружиною і тещею. Я граю дружину головного героя Подсікальнікова Семена Семеновича. Для мене це така дружина-дружина. Жінка, яка живе чоловіком, вона завжди поруч, вона живе його думками, його мріями, вона все робить для того, щоб йому було добре. Тим більше, що Семен Семенович не працює, та, і заробляє вона одна на двох. От, ну, така дружина з великої літери, вона для мене, цей персонаж, ця жінка. Думка про утриманство дуже пригнічує головного героя. Тож, посварившись з дружиною, через ліверну ковбасу він вирішує накласти на себе руки. У тісному сегментному колі, Марія, ти сволота, ти суча дочка, чорт! Вистава починається нестандартно. Вперше в театрі вирішили зробити флешмоб. Молоді шевченківці та студенти Академії культури приєднуються до танцю на сцені, прямо з місць у залі театру, задля того, аби занурити глядача в атмосферу того часу. І Ердман «Самогубець» дія відбувається саме в ці роки, коли цей танець був дуже популярний. Він виник в місті Чарлстон, і ми так почитали для себе. Він виник під час сухого закону, коли не можна було вживати напої міцні. І, тобто це такий танець-дразнілка. Ну, типа, ви всі тут такі тверезі, а ми не дуже тверезі, тому він дуже такий веселий, такий, ну, дразнілка. В виставі задіяні більше 20 професійних акторів театру Шевченко, не рахуючи учасників флешмобу. Я граю роль Єгорушка. Постановча група, режисер не ставила задачі, щоб ми грали саме час, той час. Ми граємо такий розмитий, і воно і на сьогодення може бути схоже, і на минуле. І тому мій персонаж, він такий еклектичний і якби загублений в часі. Він загублений в часі, і він якби трошки не сповна розуму. Я граю отця Елпідія, представник духовенства. І представляю інтереси релігії в даній і церкви в даній виставі, тому більше нічого сказати не можу. Приходьте обов'язково, дивіться, насолоджуйтеся. Над постановою цієї вистави заслужені діячі мистецтв України Степан Пасічник та Тетяна Медвідь працювали з вересня минулого року. Аліна Тюхай, Юлія Бондарєва, агентство телевидіння новості.